Да, артилерії не вистачає, баркади не вистачає, контрбатарейних систем не вистачає, дуже цитрулики. Да і мінометного БК не вистачає. Всього крупняка треба більше, щоб ефективно працювати, бо наші підрозділи, я не кажу тільки за батальйон «Свобода», я за всіх, хто працює на цій лінії, вони в професійному плані вже виросли дуже серйозно. І вони вражають противника в самих таких місцях скупчення, перед штурмом, ну, класно працюють. Єдине, що обмежує погнати цю наволоч, це реально великий дефіцит боєкомплекту. Я вже не кажу про танки, я не кажу про там штурмове обладнання, якісь там системи броньованих машин для штурмів і так далі. Я кажу просто там артилерійські снаряди раз, контрбатарейна система два, і щось треба робити з їхніми РЕБами три, тому що вони нас переважають досі в артилерії, в кількості танків, ну, в кількості живої сили це не так важливо. І 24 нон-стоп працюють їхні РЕБи. Це, ну, чесно кажучи, дратує, бо доводиться, втрачаємо багато дронів, перешкоди в радіозі, перешкоди в комунікаціях, зменшується якість комунікації від того управління боєм. І, ну, є такі невеличкі труднощі з цим. Хоча це не є критично, але тим не менше достатня кількість цього обладнання просто би там стабілізувала лінію, а реально погнала би цю наволоч звідси.